вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. У Тернополі відбулась просвітницька акція «Стоп поліо», приурочена Всесвітньому дню боротьби з поліоміелітом. Ця інфекція повинна бути ліквідована так само, як страшна натуральна віспа. У Тернополі трапилась ДТП за участі двох автомобілів. Один із них зніс металеву огорожу і вдарився до бетонної конструкції. Тільки шум бачив і тіло. Тільки мого простору було. Одна машина там, друга тут і все. Майстер-класи із територіальної оборони відбулись в обласному центрі. Коли кожен в країні готовий до війни, несподівані гості не прийдуть. Сьогодні на театральному майдані обласного центру відбулась просвітницька акція «Стоп поліо», приурочена Всесвітньому дню боротьби з поліоміелітом. Її організували викладачі і студенти Тернопільського державного медичного університету, члени громадської організації «Батьки за вакцинацію» і благодійної організації «Клуб Ротарі». Як це було, бачила Анжела Шова. В акції «Стоп поліо» взяли участь 50 осіб. Вони розгорнули плакати із закликами вакцинувати дітей від поліоміеліту. Волонтери роздавали тематичні інформаційні листівки, книжки. Понад 100 казок, розмальовок про те, як перемогти поліоміеліт, отримають сьогодні від організаторів акції тернополяни. Протягом години волонтери, студенти медичного університету спілкувалися з тернополянами, розповідаючи їм про необхідність вакцинації від поліоміеліту. Сьогодні зібрались тут, оскільки нам не байдужа дана тема. Хочемо розповісти людям про важливість даної процедури, так званої вакцинації, яку потрібно проводити ще в пологовому будинку, оскільки зараз багато хто вважає це непотрібним або перед ними постає такий фактор, як страх. Але ми хочемо розвіяти дану ситуацію, дані стереотипи і все-таки донести, що це досить важливо. Голова громадської організації «Батьки за вакцинацію» Світлана Никитюк розповіла, вони хочуть нагадати, імунізація – єдиний спосіб захисту від поліоміеліту. Люди не розуміють актуальності і важливості щеплення від поліоміеліту, тому і ми проводимо силами ротарі-клубу, лікарів, педіатрів, сімейних лікарів, активної громадськості, щоб підвищити обізнаність. Тому що ця інфекція повинна бути ліквідована так само, як страшна натуральна віспа. Для цього на протязі тижня у тролейбусах міста Тернополя будуть крутитися ролики, що таке поліоміеліт, наскільки це страшна хвороба своїми ускладненнями. І тут на театральному майдані також на банері буде проводитися демонстрація фільму по «Стоп поліо». Прийшла на акцію сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Богач. Я як сімейний лікар міста Тернополя, як мама, як член організації «Батьки за вакцинацію» теж підтримую Всесвітній день боротьби з поліоміелітом. Я би хотіла звернути велику увагу на цю страшну недугу і закликати батьків, мамів, дорослих людей звернути увагу, що єдиним методом оберегтися від цієї страшної недуги є вакцинація. І більше методів лікування цієї хвороби немає. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Зазначив, Всесвітній день боротьби з поліоміелітом відзначають з 2012 року за ініціативи міжнародної неурядової, нерелігійної і неполітичної благодійної організації «Ротарі» під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я. Дату 24 жовтня обрали тому, що у цей день, у 1914 році, народився Джонас Солк, американський епідеміолог і вірусолог, який розробив першу вакцину – проти поліоміеліту, дитячого спинномозкового паралічу, розповіла організаторка акції Світлана Никитюк. Сьогодні близько 11-ї години у Тернополі на перехресті вулиць Степана Бандери, Слівенської і Коновальця сталося ДТП. Зіткнулись автомобілі «Хонда» і «Фольксваген». Внаслідок аварії «Фольксваген» зніс металеву огорожу, проїхав тротуар, кущі і зупинився на газоні, вдарившись до бетонної конструкції. За словами поліцейської Ірини Доскоч, госпіталізованих внаслідок ДТП немає. Це перехрестя проспекту Степана Бандери, вулиць Слівенської та Коновальця через годину після ДТП.
У білому автомобілі «Хонда» було двоє людей. Водій Віктор свого прізвища не назвав. Я закінчував маневр, повертаючи на Слівенську. З правого ряду на швидкості великий вискочив Пасат і вчинив зіткнення. Машина просто на великій швидкості. Невідомо, чи на це був вже закінчення руху, це було або жовте, або червоне світло. Вся смуга права з того ряду була вільна, і він по цій смузі на великій швидкості їхав. Машини, які повертали ліворуч на Коновальця, вони вже зупинилися, частина завершували маневр, і ми починали якраз вирулювати для того, щоб виїхати на Слівенську. Він по них проїхався, тому що кущі під машиною підмялися, він поїхався по них. Там по яблуках можна простежити сліди. Водій чорного «Фольксвагену», який зіткнувся із «Хондою», ситуацію не прокоментував. Можете сказати кілька слів? В момент інциденту на тротуарі, де пролетіла машина, людей не було, розповів свідок Роман, який свого прізвища не назвав. Тільки шум бачив і цього. Тільки мого простору було. Одна машина там, друга тут і все. На місці працювали слідчі, які з'ясують причину автопригоди, повідомила поліцейська Ірина Доскоч. Потерпілих не виявлено, тільки водій машини «Фольксваген» повідомив про біль у коліні, було викладено йому попереду швидкої допомоги, від госпіталізації відмовився. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Хонда» повертав із вулиці Степана Бандери на Слівенську, а водій «Фольксвагена» їхав прямо. Зараз на даний час водії обох автомобілів проходять досвідчення. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Додам, за результатами огляду на стан алкогольного сп'яніння, обидва водії тверезі, повідомила речник патрульної поліції області Катерина Басалига. У Тернополі провели вишкіл територіальної оборони ветерани-патріотам, до якого долучились учасники обласного патріотично-мистецького фестивалю «Вставай, сонце». Майстер-класи організували під керівництвом офіцера спецбатальйону «Тернопіль» Романа Мельника. Ходи безпідставно, ні в кого не стріляють. Тільки в ворога і тільки по команді. Той короткий візьме або той 762. Зараз ми почнемо з фундаментальних занять, тобто дамо самий початок, що таке зброя, для чого вона є, як з нею працювати, що робити. Взагалі вишкіл побудований на тому, щоб навчити молодь та підлітків правильно користуватися зброєю, знати, що з нею робити, вміти захистити свій дім, вміти захистити себе. Моя особиста позиція і позиція моїх друзів-інструкторів, які, в принципі, започаткували цей вишкіл і вже 4 роки поспіль ми його проводимо, значить, головна позиція моя така. Коли кожен в країні готовий до війни, несподівані гості не прийдуть. Роман Мельник показує стійку під час прицілу. В рамках фестивалю сьогодні ми вирішили все ж таки об'єднати наші зусилля в тому сенсі, що артисти артистами, щоб це не виглядало, що артисти вони от такі от тендітні дуже там особи, які не дотичні до того, що відбувається загалом в країні. Це насправді війна і невідомо, як будуть розвиватися події, і чи вона завтра вона може бути і навіть тут. Тому для того, щоб розуміти ситуацію і вміти вийти з ситуації, яка може статися. 15 юнаків і дівчат вчать правильно тримати зброю і цілитись. У ці хвилини учасники вишколу діляться на дві групи, аби зіграти сцену «Штурм приміщення». Одна група штурмуватиме приміщення, інша – захищатиме його. Роль снайпера виконує народний артист України Гриць Драпак. Сьогодні можна тільки пробити. Це не так просто заховатися, щоб ти всіх бачив, а тебе, щоб ніхто не бачив. І виконувати задачу командира, який дає тобі команду, що ти маєш робити. Стріляти вмієте? Досвід маєте? Досвід в мене дуже добрий. Я служив в армії. І знаєте, зараз йде війна, і це так, це навіть не жарти, це
Кожний повинен знати, якщо тобі зброя попадає в руки, має захищатися, не нападати. За словами інструктора вишколу Романа Мельника, зброя навчально-імітаційна, макети масштабно-габаритні, стріляють холостими пострілами. Місце на таких вишколах абсолютно всім, тому що оскільки у нас зараз триває війна, це потрібно знати кожному. Сьогодні я дізналася, що зброя, яка навіть на мені висить, надзвичайно важка. І, як мені повідомили, вони дали нам найлегшу зброю. І ці бронежилети, каски, це дуже важко з ними всіма бігати, шоломи, точніше. І люди, які цим займаються серйозно, які зараз захищають Україну, я розумію, що це нереально важка праця. На вулиці Промисловій, що на території колишнього комбайнового заводу, вишкіл тривав з 12 до 17 години. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Сьогодні у церкві Матері Божої Неустанної Помочі, що в Тернополі, відбулась подячна літургія і святкова програма з нагоди створення організації «Лярж Тернопіль». На неї прийшли півсотні людей. Це спільнота, учасники якої – люди з інвалідністю. Вони виготовляють вироби з бісеру, листівки, свічки, мило. Також беруть участь в акціях, які організовує Міжнародна федерація «Лярж». У церкві Матері Божої Неустанної Помочі – подячна літургія. На неї прийшли учасники спільноти «Лярж Тернопіль» та парафіяни храму. Після подячної літургії – урочиста частина з нагоди створення спільноти і громадської організації «Лярж Тернопіль». У нас тут на парафії з 2009 року є майстерня «Вертеп» для осіб з розумовою неповносправністю. І ми завжди прагнули бути учасниками, також ніби членами міжнародної організації «Лярж». І зараз ми святкуємо, власне, сьогодні цю подію, тому що ми стали другою спільнотою в Україні, яку визнала Міжнародна федерація «Ляршу» своєю спільнотою. І буквально десь з квітня місяця ми рахуємося проектом Міжнародного «Ляршу». Є друзі, так ми їх називаємо, які приходять на майстерню і знаходять там свою родину, свою другу родину, знаходять там друзі. На захід прийшли півсотні людей. Вони співають духовні пісні з рухами. Учасниці спільноти Юлія і Олена малюють картину з піску. Учасник «Лярж Тернопіль» Володимир читає власну поезію. Галина Яцик прочитала вірш для учасників заходу. Багато бісе, колалі, готує. Багато. Не наш чат, і ми вчимося. Це мама б не привела сюди. Мама моя особиста. Мама, і тут пані Марія є. І вона керує, і вона сказала, що є така майстерня, і я почала ходити. Ми працюємо в майстерні кожного дня. У нас праця починається з 10-ї години разом з друзями. Ми, хлопці, переважно виливають свічки, дівчатка, ми дуже люблять робити мило, ми робимо мило ручної роботи, ми ще робимо коралі, такі намиста для дівчат, ми іграшки. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, Міжнародна федерація «Лярж» діє 50 років і налічує 147 спільнот у 35 країнах. «Лярж Тернопіль» у 2018 році створили на базі майстерні «Вертепу», у якій працюють 12 людей з інвалідністю. Знаходиться вона у церковному приміщенні храму Матері Божої Неустанної Помочі у Тернополі, повідомила провідник організації «Лярж Тернопіль» Оксана Захаревич. І на сьогодні це всі новини. Дякуємо, що були з нами. Завтра о 7:30 інформаційний день із вами розпочне моя колега Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.